гімн веселий. Чому ж такі люди співають, дари приносять, Богу схваляють? Чому ж зорка зяє картина, над кораблями світяться на спинах? Христос, Христос народився. Таємниця Божого народження, якою ми почали святкувати, має у собі правду о тим, що другая Божья особа сталася человеком, как бы людский теле здесь не избавление человеческого рода за грех Адама и за грехи его потомков, а Слово сталося телом и поселилось между нами. Не перестающий быть Богом, Сын Божий стався человеком. Як Бог, Ён вечный, бесконцый, паўсюдны и усемогутны. Як человек, Ён обмежованы часом, просторою и моцлю. Сын Божий яднае у себе две натуры, боскую и человечую. У
сваёй боскай натуры Христус ніколі не меў пачатку. Ён вечны. У сваёй чалавечай натуры, якую прыняў ад Найсвяцейшай Панны Марыі, ён распачаў існаванне і атрымаў імя Езус. Приходячи на світ у постаті дитяті, Бог стався Еммануелем, Богом з нами, від якого нас не відділяє ніяка відлеглость. Бог дав чоловіку непосередний доступ до дитячого серця Єсуса, а проскрита стався для нас таким близьким, прийшовши на світ у Вифлеємській стайні, а не в королівських палацах. Пастушки гуляли, коляду играли, Бог не родился, Христос народился, не у пышных хоромах, а не у панских домах, у маленькой хате, Його творила маті. Треба нести дари, треба дать ахвяри, як ми і йон кволи, хоть кругом аньоли, гукнем нашу песню, як би на предвесні, Христос свет обменить, коло злу прощенить. Честь тебе, Мария, чистая лилия, Тебя, Божьей Матерью, будем называть. Еза послала, некогда поусталость, полнил пошпиняк, Мария дитятка. А вольком тутка, что стоять тихутка, и к этой ослице принесем привиться. Хвалим имя Бога, вы нам дорогого, послался нас с неба, как души без хлеба. Браточки, бухните, на весь свет таите, что Бог человеку споходал от века. Усе мы вельмі любим Езуса, як дитя, бо в этом дитяті вельмі виразно розуміємо покору Бога, який стався у Богі. У дитяті Єзус, Бог, стався залежним, потребуючи любові інших, опинувшися у ситуації того, хто просить від нашої любові, що запрошує нас до покори і буття простими. Промень зорки з неба злився у тишину ночних долин. Народився Божий Сын. И Он взял себе на плечи незвычайно
Івановна, дивний лес. У обличчі чоловічим Божий Син Ісус Христос. Зорки з неба ярко світять, сіє зяйня по землі. Как дорослые дети до Христа свой шлях нашли. Промень зорки запалився, самой радостной споведь. Народился, народился, народился Божий Син. Урочистість Божого народження – це свято сім'ї і серця, свято покорно перед таємницею народження Божого Сина, який прийшов на світ у сім'ї Марії і Юзефа. Ми сідаємо при вілійному столі, углядаючи одно одному у очі. Може, часом з uzruszeniem, żalem, слізьми, радості або смутку. І ділимося оладкою, білим хлібом, який символізує життя і Христа. спиняюся, думаю, вдячний за вічну мудрость, знайомим у позірку сина дитячого. Нехай это Божье народжение принесе у наше сердце и семьи глибейшую потребу любить дитятка Иисуса у кожного человека. Нехай Божий Сын дозволить нам с покорою схилиться и принять Его у наших ближних.
Для гэтага патрэбны час і глыбокае разважанне над сэнсам бязмежнай пакоры Бога. Гэты час будзе нам дадзены. Давайте раз попробуем яго знайсці. Веселый свет Божьего народжения. Бог людское тело, веселиться кажется смело. Для його ми заспіваємо, а на лірах заіграємо. Промодою заспіваємо, і як Богу хвалу даємо усімогутньому дитяті і Марії, його матір.
radość, radosny święto. Niech ta radość nam towarzyszy w tym dniach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.